9 вересня вночі о 2 годині 30 хвилин в Смілянському районі в селі Мельниківка на вулиці Пушкіна виникла пожежа. Силами чергового караулу Смілянської 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області впродовж 2 годин було ліквідовано пожежу господарської споруди. Вогнем пожежі знищено покрівлю та перекриття споруди, а також 15 тюків соломи. Внаслідок події загинула домашня худоба, яку господарі утримували всередині будівлі. Ймовірна причина пожежі – самозаймання речей та матеріалів. Збитки, завдані вогнем, склали 80 тисяч гривень.